Через погіршення епідситуації в Україні у Дніпрі фахівці Держпродспоживслужби посилили контроль місць найбільшого скупчення людей – крамниць, ринків та перукарень. Інспектують точки тепер не тільки у будні, а й вихідні. З перевіркою завітали до одного з торгівельних центрів. Порушення, як то кажуть, з порогу. Цей антисептичний засіб має бути з дозатором, щоб кожна людина не брала отак от руки, вибачте, не обробляла, а щоб вона безконтактно могла обробити руки. Тепер йдемо до магазину побутової техніки. На вході відвідувачам вимірюють температуру та пропонують скористатися антисептиком. Усе в нормі. Однак це на перший погляд. Професійне око швидко вихвачує недоліки. Антисептик має бути розміщений в місці з яскравою позначкою, що це антисептик для обробки рук. Не всі люди знають, що таке АХД-2000. Антисептик є і в цій крамниці. Однак має значення, де він розміщується. Треба не всередині приміщення, а на порозі. Фахівчиня Держпродспоживслужби фіксує порушення і зразу помічає ще одне – відсутність розмітки для збереження дистанції. Магазин, в якому дотримуються всіх норм, знайти все-таки вдалося. Керівниця крамниці Олена розповідає, карантинних правил дотримуються. Навіть косметику тепер дають тестувати покупцям на спеціальних паперових тестерах. Спреєм ми обробляємо, якщо треба, обробляємо помадою, якщо він хоче нанести. Або сухі ми протираємо кожні 2 години такою бархоткою, щоб змести верхній шар. У зоні фастфуду пропонують скористатися меню через мобільний додаток. Безконтактно можна і продезінфікувати руки. Руку піднесіть, а воно контактне. От бачите, як розпилювач такий є, дозатор з розпилювачем, яким можна обробити руки. Відвідувачі торгівельного центру намагаються карантинних правил дотримуватися. Кажуть, готові терпіти тимчасові незручності, аби не наразити на небезпеку себе та рідних. Дистанция абсолютно соблюдается, дезинфекционные средства абсолютно присутствуют. Ну и как сказать, очень нравится сервис. А температуру вам мерили сегодня? Да, мерили. Антисептики есть. Даже где-то, по-моему, температуру мерили. Все это присутствует. Смотрите, у них и перчатки есть, и маски есть, и антисептики есть, все есть. Я считаю, вони на рівні. Інспекція торгових точок тривала майже 3 години. Підбиваємо підсумки. Місць, де не нехтують рекомендаціями головного санітарного лікаря країни, все ж більше. Майже на 90% всі забезпечені і антисептиками, і засобами індивідуального захисту. Персонал володіє знаннями про те, що як повинно це все працювати, як вони повинні використовувати засоби індивідуального захисту. Але прикро те, що спрацьовує людський фактор. Не всі працівники закладів торгівлі розуміють про те, що вони повинні обов'язково одягати маску або респіратор. За неносіння масок – окремий штраф. Це нова ініціатива Кабміну. І в МОЗ сподівається на підтримку законопроєкту в Раді. Для фізичних осіб штрафи невеликі, а для юридичних можуть перевищувати 5000 гривень. До таких дій влада вдається заради збереження здоров'я громадян. Лідія Дмитрашко, Костянтин Кесер, Open News, телеканал «Відкритий».